Пройшов рік з того моменту, коли російська ракета С-300 влучила в п'ятиповерхівку на вулиці Свободи 11-13. Тоді був зруйнований один під'їзд і деякі перекриття. Рятувальники загасили пожежу і з-під завалів врятували трьох людей – двох жінок та чоловіка. Олена тоді вже знаходилась в евакуації в Англії. 6 вересня минулого року місцеві принесли їй газету «The Times» з фотографіями потрощеного будинку у Харкові. Я узнала свой дом моментально, потому что на втором этаже под моим окном находился банк ТАСС, и я увидела свое окно. Для меня это было, конечно, непередаваемые эмоции. За рік у центрі Харкова біля свого будинку знову зібрались його мешканці. В очередной раз мы собрались все сегодня возле нашего дома для того, чтобы как-то обговорить все события, которые произошли. На связь с нами до сих пор никто не вышел. Поэтому сегодня мы бы хотели, конечно, обсудить наши дальнейшие действия, что нам делать и вообще на что рассчитывать. У зруйнованому будинку було проведено експертизу. Ступені руйнувань віднесли до другої категорії. Але згодом, за словами мешканців, в експертизі товариства з обмеженою відповідальністю «Фаворит-експерт» під тим же номером категорія руйнувань змінилась з другої на четверту. За другою категорією знищення цей будинок повинен був би бути відновлений, а за четвертою він має бути розібраний до останньої цеглинки. Незалежна експертиза, яку замовили самі мешканці багатоповерхівки товариство з обмеженою відповідальністю «Укрексперт-проект», показала, що категорія пошкоджень друга, тобто будинок підлягає реставрації. Експерти пройшли буквально там всюди, де можна і не можна. Я навіть, чесно скажу вам, я хвилювався за життя цих експертів, які лазили по цьому будинку. 28 березня цього року регіональна комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на підставі висновків експертизи «Фаворит-експерт» прийняла рішення про знесення трьох будинків у центрі Харкова – на вулиці Свободи 11-13, на вулиці Мироносіцькій 34 і на вулиці Мироносіцькій 32. У нас просто золоте місце. Золотая земля, и мы понимаем все телодвижения, которые происходят. Другого объяснения нету этого. Про рішення провести ще одну інструментальну експертизу мешканці зруйнованих будинків дізналися з інтерв'ю Ігора Терехова «Радіо Свобода» 17 червня цього року. Хочу сказати, що це таке рішення не приймає міська рада, а приймає обласна військова адміністрація, опираючись на звіти експертів, зробили рішення комісії по тому, що ці будинки повинні бути знесені. Але я спілкувався з деякими мешканцями усіх будинків, і вони сказали, що, мабуть, були упереджені експертизи, хоч такого не було. І даби, знаєте, у часи війни, я розумію емоційну напругу у людей, і даби зняти усі емоції, які могли бути, я сказав таким чином, ми не будемо зносити зараз ці будинки, ми проведемо ще одну незалежну експертизу і будемо базуватися на цих даних. І потім будемо приймати рішення. Але основне, що повинні розуміти люди, що коли буде знесено ці будинки, в разі їх знесення, то буде обов'язково так звані умови для забудовників наступних, щоб вони дали квартири у вновь відбудованих будинках у цьому місці. Ми дізналися з сайту «Прозоро», що з трьох будинків, які тут були в спірному такому стані, двох на Мироносіцькій та нашого, експертиза нашого будинку була найдорожчою. Вона коштувала майже 200 тисяч гривень. Тобто це була досить ретельна інструментальна експертиза. І її висновки, вони в цілому збігалися з висновками нашої незалежної експертизи. Будинок має категорію пошкоджень 2,
і підлягає відновленню шляхом капітального ремонту. Ніна, мешканка п'ятиповерхівки по вулиці Свободи, розповідає, що за минулий рік із будинком відбувалися різні події. Наприклад, зник дах, який уцілів після прильоту російської С-300. Это после прильота, сразу после прильота. Здесь видно, что у нас есть крыша. А это когда мы обнаружили, что крыши у нас уже над целыми квартирами нет. Також у будинку була пожежа. В этом году происходили странные вещи с нашим домом и с домом соседним, у которых у нас общая стена. Это Чернышевского, 45А. Вдруг этот дом пустой, жители наведываются, так как и мы наведываемся в свои квартиры, и они обнаружили, что у них в квартирах включен газ. Хотя опломбирован, по всем признакам, газа не должно быть. Был звонок на 1562 и вызвана газовая служба, которая подтвердила, что пломба есть, а газ открыт. Поэтому даже не знаю, как расценивать это. У липні 23-го, розповідає Ніна, було проникнення у три квартири на Чернишевського 45А та у квартири на Свободи 11-13, саме в ті квартири, де будинки мають спільну стіну. Мешканці написали заяву в поліцію. Віджу сліди. Ну, у меня ни у кого знакомых нет таких. Полиция вошла в одну из квартир, сняла отпечатки пальцев. Нас больше волновало не что вынесли из наших квартир, а что могли внести в наши квартиры. Потому что залезли именно в те, у которых общая стена. Это с нашим домом уже год постоянно что-то происходит. Незважаючи на висновки останньої експертизи товариства «Алдена», які підтвердили, що п'ятиповерхівка підлягає відновленню, рішення обласної державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій про демонтаж поки що не скасовані. Вони повинні бути переглянуті, тому що, зважаючи на нові експертизи, повинні бути подання до тієї ж комісії щодо перегляду попередніх рішень щодо знесення цих будинків. І, відповідно, комісія повинна ухвалити рішення на підставі цих експертиз. Ми написали колективне заявлення Сінігубову с вимогою відмінити рішення на основі вже нескольких експертиз. На питання про скасування рішення регіональної КТЕБ відповів головний архітектор області. На найближчому засіданні буде розглядатись це питання про можливі скасування рішення. Це коли буде? Ну, коли буде КТЕБ, я ж не знаю, коли він буде. Нагадаю, що перше обстеження, котре, за словами мешканців багатоповерхівки по вулиці Свободи 11-13, змінило категорію пошкодження їх будинку з другої на четверту, проводило товариство з обмеженою відповідальністю «Фаворит-Експерт». Також ця фірма проводила обстеження будинків по вулиці Мироносіцькій 32 і вулиці Мироносіцькій 34. Ця історія про те, що від початку була зроблена, на мій погляд, якась фальшива експертиза. Антикорупціонери вважають, що первинна проблема – це помилкові висновки, які за незрозумілих обставин зробили спеціалісти «Фаворит-Експерт». На якій підставі вони його ухвалили? Чи були якісь на них корупційні впливи або просто якісь інші впливи? І відповідно в них є ліцензії, чи треба ці компанії чи експертів окремих позбавляти ліцензії щодо подальших експертиз? Тому що якщо це було зроблено, треба шукати винних в відповідальних особах, які ухвалили ці висновки. Це саме експерти. А те, що замовником була Харківська міська рада цих експертиз, вони прийняли ці результати. І, відповідно, облвійськова адміністрація, ухвалила вже на підставі цих експертиз теж своє рішення. У громадській організації Харківський антикорупційний центр звертають увагу на те, що в актах обстеження усіх трьох багатоповерхівок є дані, котрі відрізняються від тих, які зазначені у технічних паспортах будинків. Роком будівництва будинку на Мироносіцькій 34 у акті обстеження вказаний 1917 рік, хоча багатоповерхівку збудували у 1956-му.
Спеціалісти товариства «Фаворит-Експерт» пишуть, що дата прильоту 29 березня. Насправді, дата прильоту була 2 березня. Подібні нестиковки є і по будинку на Мироносицькій, 32. Було проведено декілька експертиз. З них одна була неякісною, проводила «Фаворит-Експерт». Було змінено з 2 категорії на 4 категорію, тобто знесення житлового будинку. Поніс хтось хоч якесь покарання за те, що провели таку неякісну експертизу. Як це так? Ну, цілий дом підлежить сносу, його сносять. Люди залишаються без жилья. Ну, от як? Ну, це моє мнення. Вибирали цю фірму Харківська міська рада, роботи виконували на їх замовлення. Я не знаю, ми не слідкуємо за містом Харковом, які звіти вони виконують, хто їх виконує. Тому я не буду коментувати це питання. Ну, ваше особисте, що ви вважаєте? Ну, моя особиста думка, якщо є технічний звіт, виконаний експертною організацією, підписаний експертом, ми ніхто не вправі оскаржувати це рішення. Є людина, яка отримала фахову освіту за напрямком, вона отримала експертний сертифікат за даним напрямком, і вона повністю несе за свої дії відповідальність. Якщо вона каже так, ну, значить, вона повинна нести відповідальність за це рішення. Моя власна думка. Перше рішення стосувалося одного, фактично, однієї локації і будинків, що по сусідству, фактично, один з одним і розташовані всередині міста, а не, наприклад, на Салтівці, де руйнування зазвичай значно більші і будинки постраждали значно більше. Люди звертають увагу, що 2 розтрощених будинки на Мироносицькій і 1 на Свободи мають спільний двір. Тобто, якщо їх знести, то з'являється велика ділянка в центрі міста під забудову. Оця локація дуже компактна. Це фактично один двір всередині, в середмісті, прям безпосередньо за обласною адміністрацією. Всі 3 будинки, 3 з 3, які розташовані в центрі в одному дворі, ну, викликали певні запитання в нас. К нам попали в руки от такі от картинки. Тобто, на даний момент дом 32 і бізнес-центр, який пошкоджений. А от уже 32-й оновлений і бізнес-центр оновлений. Тобто, це ескізи, які готуються вместо цих домів. Під час брифінгу 15 серпня цього року міський голова Ігор Терехов підтвердив, що згідно з останньою експертизою товариства з обмеженою відповідальністю Алдена, будинок на вулиці Свободи 11-13 можна відновити. Але крім інструментальної, потрібна ще економічна експертиза. Дійсно, що стосується цього будинку, є експертиза, що каже, що його може бути відновлено. Крім цього, ми повинні розуміти, яка буде економічна експертиза, скільки це буде коштувати. Коли ми знайдемо розумний компроміс, ми це оприлюднимо. Економічна експертиза буде починатися. Щодо економічної експертизи, ну, по-перше, процедура її не формалізована, а по-друге, ну, економіка – то така справа. Коли є 2 людини, то одній щось вигідно, другій щось невигідно. Якщо його зносити, то треба розібрати пошкоджені конструкції, а також знести ті конструкції, які вцілілі. А вони досить міцні, згідно, до речі, до висновків експертиз. І більш того, наш будинок має з сусіднім будинком по вулиці Чернишевського спільну стіну. Тобто він фактично поділяє з ним цю несучу конструкцію. І якщо зносити цей будинок, то майже напевно буде пошкоджено будинок на по вулиці Чернишевській, 45А. Обсяг витрат на капремонт зруйнованого будинку менше, ніж демонтаж зруйнованого та будівництва з нуля нового, вважає Сергій. І єдиний економічний зиск в новому будівництві може бути тільки від продажу площ та квартир. В одному із відповідей, а іменно від заступника міністра Наталії Козловської, ми отримали такі слова, що на підставі результатів технічного обстеження пошкоджених об'єктів дом наш підлежить відновленню і має право бути відновленим.
Но, как видите, дело никуда не двигается. Ай-яй-яй-яй-яй. Это потому, что не закрыли крышу, не накрыли это все. Здесь мебель тоже все пропало. Оно... Пожалуйста, это все плесень, все отлипло, все разлиплось. Так что такое дело страшное. У висновках останнього звіту експертів товариства з обмеженою відповідальністю Алдена про відновлення будинку йдеться про те, що роботи потрібно виконати протягом цього року. Інакше руйнування посиляться. Без проведення невідкладних ремонтних робіт будинок непридатний для використання. Ще зима і неізвісно, от дійсно, либо цей дом намірено доводять до того состояния, щоб його снести. Ну, других аргументів у мене немає. Мы должны думать о том, чтобы нам выжить, победить. И за это мы боремся. Мы не требуем что-то такого лишнего. Мы требуем одно – сохранить то, что еще не разрушено, чтобы плесень, потому что в наших домах находится еще имущество. Поэтому мы и просим, что пока разрушения не дошли до фундамента, пока эта сырость, плесень не сделала вреда еще больше, чем при разрушениях, начать разбор завалов. Може бути частично якесь временне укриття зробити. 23 травня минулого року представники влади інформують, що після російських обстрілів близько 500 багатоповерхових будинків у Харкові не підлягають відновленню. Рішення про демонтаж цих споруд приймає регіональна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Скажіть, будь ласка, скільки всього з початку повномасштабного вторгнення житлових будинків у Харкові підлягають демонтажу згідно з рішенням Державної комісії з питань ТЕП та НС? Звернення від Харківської міської ради до комісії за останній час було одне звернення щодо трьох будинків. Ви знаєте їх долю. Інших звернень на даний час ще не було по місту Харкова. За словами відомого харківського забудівника, за наявності політичної волі, будинок на вулиці Свободи 11-13 можна відновити за 2 місяці. Павло Вилицький, медіагрупа «Об'єктив».